по вогникам якраз можна бачити, що весь Майдан заповнений людьми. Людьми, які заповнені від страху нашого. Шановні друзі, шановні товариства, ми співаємо розставочка нам нагадує, що ми співаємо. Це велике виконання народу, нашого голоса, ту, який мав, але це найкращий і найбільший голос українського народу. Так, українці, родину! Отже, ми зараз будемо вмикати зворотній зворотній, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну. 10 секунд залишається. Дорогі Майдан, слава Україні! Отже, разом рахуємо, скільки? 2, 1, 0! Державний гімн! Thank you.